Вітаю на каналі Авіатор. Українські магнати Терещенки, вихідці з козацько-міщанського стану, були найбільшими власниками земель, цукроварень та спиртових заводів. Глухів, Київ і далі по всій Україні простягалася імперія мільйонерів Терещенків. Родина була настільки багата, що про них жартували. Спочатку Терещенко зводили собори для хрещення своїх дітей. Коли діти підросли, почали будувати для них гімназії та університети, а потім банки та контори, щоб їм було де працювати. 38 цукрових заводів, десятки тисяч гектарів ріллі, сотні тисяч робітників. Ну що ж, запускаємо мотор і полетіло. На жовто-синьому родовому гербі девіз «Прагнення до суспільної користі». І всі Терещенки були меценатами, благодійниками, колекціонерами. Церкви, лікарні, школи, інститути, картинні галереї, пожертви, величезний список справ для загального добробуту. На світлині засновник підприємницької династії – Терещенко Артем Якович. Його сини продовжили сімейний бізнес. Старший – Микола Артемович, середній – Федір Артемович, молодший – Семен Артемович. 11 листопада 1888 року в Києві в сім'ї Федора Артемовича та Надії Володимирівни Терещенків народився хлопчик – Федорик, якого лагідно називали Дорік. Ось він на світлині в костюмчику. Справа. Посередині його молодша сестричка Наталія і старша Надія. По смерті батька спадок поділили на трьох нащадків. До цукрових заводів, земель та іншого шестирічний Дорік успадкував величезний маєток Червоне Бердичівського повіту Волинської губернії, нині Андрушівського району Житомирської області. Екстерном закінчив першу київську гімназію. У 18 років Дорік поступив на механічне відділення Київського політехнічного інституту. Але він порушив неписане правило авіаторів. Первим ділом самольоти, ну а дівушки потом. Тому інститут і товариство повітроплавання були залишені. Йому видали свідоцтво про прослухані предмети. Пишуть, що більшість навідмінно, окрім архітектурного креслення і будівельного мистецтва. Згадує його троюрідний брат Михайло Іванович. Я був у вересні 1909 року на весіллі Федора дружкою і єдиним представником нашої родини, оскільки ні моя мати, ні кузина Наталія, близька подруга молодої, не побажали бути присутніми на церемонії одруження. Річ у тім, що мій кузен Дорік спокусив, чи дозволив спокусити себе, подругу своєї сестри Наталії, баронесу Беатрісу Теофілу Елізабету Софію Катерину Кейзерлінг. Баронеса була на 5 років старшою від Доріка, і тривалих стосунків вони не планували. Та Беатріса завагітніла, і тут з'ясувалося, що ця молодичка – похресниця самої імператриці Марії Федорівни. Тому мій кузен змушений був упокоритись і женитися на Беатрісі фон Кейзерлінг, яка прийняла православ'я і взяла ім'я Катерина. В квітні 10-го року, під час подорожі австрійськими Альпами, у них народилася дівчинка. Свідчення Михайла Івановича подані за книгою «Перший олігарх». Автор – Мішель Терещенко. Дуже-дуже раджу прочитати, там маса цікавого. Шлюб без кохання виявився невдалим, і в січні 1916-го буде розірваний. А щасливлений юний татусь Дорік сховався у своєму величезному маєтку «Червоне» за 150 кілометрів від Києва і віддався там трьом своїм пристрастям – музиці, кінематографу і авіації. На роялі чудово виконував твори улюбленого композитора Шопена. Керуючи його маєтком, Вашкевич займався переплануванням маєтку, обладнанням кінозала на 200 місць та 50 опалюваних спалень для ВІП-гостей. Ну як же без бажаних іграшок Доріка? Аеропланів, автомобілів, яхти. Це світлина з яхтою Михайла Терещенка і Оланда. Пан Михайло підтверджує, що яхта Доріка виглядала трішечки меншою. На протязі багатьох років вогні феєрверків, що злітали з цих двох суден в бухті Кан чи Жуан-Ліпен, осяювали набережну Круазет і назавжди залишилися в пам'яті очевидців. Напевно, Дорік мав бути і серед запрошених гостей в ресторані «Максим» у Парижі. Зазвичай Михайло орендував цей ресторан на тиждень, а кухарі, привезені ним з України, дивували елітну публіку вишуканими стравами. І запевняю вас, то було не сало з часником під цивуху і не борщ з пампушками. Ну так щось мені підказує. Зроблю наступне припущення. Федір Федорович Терещенко не мав інженерного складу мислення, а гуманітарного.
На інженера він не вивчився, а за предмети архітектурне креслення і будівельне мистецтво мав нижчі оцінки, ніж за інші. А креслення – це якраз показник просторової уяви конструктора. Змалечку Дорік купався в багатстві. Потреби заробляти на життя інженерними розробками не було, тож авіація для нього була всього-навсього модою, розвагою, частиною мистецтва. Я порівнюю його з Ігорем Сікорським, що наполегливою працею досяг інженерних вершин. Про це є відео на каналі. І розумію, що у Терещенка нічого подібного і не могло бути. Але про це згодом. Не існує логічного пояснення навчанню Доріка польотам на аероплані Мосьє Блеріо у Франції. Начебто він вчився літати. Тільки чомусь не отримав там бреве – диплом авіатора. Привіз до свого маєтка комісію з Київського товариства повітроплавання, і вона видала йому посвідчення пілота. У протоколі комісії від 2 серпня 1910 року вказано: «Дворянин Федір Терещенко вчився пілотажу самостійно на власному аеродромі у маєтку Червоне. Самостійно здійснив 20 польотів протягом квітня 1910 року». От як члени комісії могли в серпні порахувати самостійні польоти Дорікка за квітень? На якому аероплані вчився? І як звати механіка, що обслуговував апарат? Якщо ви впізнали на цій світлині Федора за кермом аероплана, то виходить, що він поїхав вчитися літати на моноплані Блеріо, а зображений на біплані Вуазен. Є така приказка: ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі. Мільйонер Федір привозить з Франції не готовий апарат Блеріо, а набір для складання. Майстрів в Червоному не знайти, і він залучає до будівництва літаків студентів КПІ без досвіду – Григоровича, Йордана, Григорєва. Студенти перемалювали інструкцію по збиранню аероплану і надрукували, як зроблений безпосередньо Федором перший в імперії альбом з кресленнями аероплана Блеріо-11. Мені важко уявити, як Дорік посеред ночі обмірює дерев'яні бруси, розтяжки, кронштейни, прораховує розмірні ланцюжки, розставляє допуски і посадки та креслить. А в цей час його гості стріляють корками шампанського «Вдова Кліко» в стелю кінозала, задержавши голови, милуються в нічному небі феєверками, а графині чекають на галантного кавалера, щоб оглянути оздобу спалень. Якщо я не правий, то віват Федору Федоровичу. Напівзібраний студентами апарат в останні дні 1909 року відправляють на виставку, приурочену до з'їзду лікарів та природознавців. Це не Блеріо-11, це вже Терещенко перший. Без коліс, мотора, розтяжок, управління. Презентація пройшла успішно. Лікарі після новорічного застілля відсутності комплектуючих не помітили. Далі відбуваються якісь дивні танці навколо ніким не бачених апаратів Г-2 і Г-3. Були, не були, літали, не літали, Григорів чи Григорович, а може Терещенко. Конструювання зрушується з місця тоді, коли Федорович замість студентів наймає такого собі пана Зимбінського, Сергія Сергійовича, хоча його справжнє ім'я Станіслав. Він не має особливих досягнень у повітроплаванні, але в результаті з'являється моноплан Терещенко-Зимбінський, він же Терещенко-4. Детально про те, як зробити з Блеріо модель цього апарату, перегляньте у відео «Таємниця Терещенка». Пілот Янковський, той, що випробовував успішно літаки Сікорського, під час спроби злетіти залишається живим, а машина ремонту не підлягає. Зимбінський зникає. До Федоровича доходить, що конструювання і виробництво аеропланів потрібно якось організувати. Функції директора авіамайстерні покладено на Вашкевича. На посаду головного конструктора запрошують австрійця Альфреда Ріттера фон Пішофа, якому допомагає Григорів. Ось вони на світлині. Я допускаю, що поважний пан посередині – то Вашкевич. Пішов давненько займається аеропланами і відомий своїми конструкціями та польотами в Європі. Нарешті в Червоному з'являються перші літаючі апарати. Ці літаки носять назву Терещенка Пішофа або Терещенка 5 5 біс та 6. Головний конструктор Пішов не боїться особисто літати на них. А от про польоти Доріка після отримання ним пілотського посвідчення не чути. Підшукують пілота-випробувача. На огляди не приїздить досвідчений льотчик Міхал Сципіо Дель Кампо. На каналі є про нього відео. Але не домовились. Це світлина з фарманом на дереві підписана. Молодому пілоту Федору Федоровичу Терещенку на добру пам'ять. Київ, 1911 рік. Міхал Сципіо Дель Кампо. У Доріка з'являється ідея запросити на посаду випробувача розпіарену льотчицю від Бога Любов Галанчикову. Підписують контракт, відповідно до якого авіатриса зобов'язується літати виключно на аеропланах, зроблених заводом Терещенка.
Це все за смішні гроші. 500 рублей на місяць, плюс житло, харчування та оплачувані поїздки в будь-який кінець імперії. Скільки заробляли авіатори в ті часи, перегляньте відео, як Васильєв Рівне бомбив. Але коли врахувати те, що майстерня в червоному літаків майже не випускає, а грошенята капають, то чому б і не погодитись? Пікантні деталі укладеного контракту пояснив кузен Михайло Терещенко. Дорік примудрявся поєднати свою пристрасть до авіації і інших видів спорту з пристрастю до гарних жінок. Він підписав контракт на льотні іспити з молодою елегантною дамою Любов'ю Галанчиковою, яка в свої 23 роки встановила рекорд висоти на літаку Фоккер. Подейкувало, що всі ці рекорди поклали початок іншим польотам, дещо романтичнішим. В цей час дружина Федора, баронеса Терещенко Кейзерлінг, подорожувала по Європі зі своїм коханцем. Конюшні перебудували у виробниче приміщення, і там в 1913 році працювали 18 робітників і 7 службовців. Поруч з маєтком на місці іподрому обладнали льотне поле. За 5 років Федір Терещенко витратив тільки на будівництво авіамайстерень 870 тисяч рублів, плюс заробітна плата працівників, закупівля матеріалів. Один літак у підприємства купляли приблизно за 9 тисяч рублів. І випущено їх було фантастичну кількість, аж 27 машин, 3 власної розробки і 24 фармана. Візьміть калькулятор і прикиньте збитки. У Франції за такий же період тільки Блеріо-11 було випущено більше 1000 штук. Погляньте на виробництво літаків на Московській імперії. Завод Щетініна випустив 1220, Лебедєва – 700, Анатра – 1106, завод Адаменка – 40 і Терещенко – 27. І це при казкових фінансових ресурсах, при урядових зв'язках. Його кузен Михайло в тимчасовому уряді на посаді міністра фінансів. Щось у нащадках геніальних підприємців з бізнесом пішло не так. Про результати такого виробництва Дорік дізнається згодом, коли керуючий маєтком Вашкевич надасть фінансовий звіт про діяльність так званого авіазаводу, де збитки в десятки разів перевершать прибуток. Моноплани Перещенка Пішофа номер 5, 5 БІС і 6 намагаються пропхати у військову авіацію. І апарати дійсно забирають до війська. Для розвідки вони не годяться. Огляд поганий. Підозрюю, що взяли як донорів на запчастини. Скрізь написано, що Дорік захоплювався ще й кінематографом. Бо навіть кінокамера у нього була. Тільки чомусь не бачимо хронікальних кадрів з аеропланами в леті. Одні неякісні фотокартки з нерухомими літаками на землі. І все. От світлини аеропланів Сікорського є, а Терещенка – ні. Чого б це? З початком Великої війни завод в Червоному починає займатися серйозними справами. Виготовляє аероплани «Фарман». Ну, як і саме розумієте, вже не французька. То до назви додають «Фарман системи Терещенка», щоб льотчик потім не казав, що не попередили. Більшість робіт, які виконують майстерні Терещенка під час війни, це ремонт аеропланів. Навіть організовується ремонтний потяг. Загальне число відновлених літаків близько 250, плюс 70 авіамоторів. В Державному архіві я знайшов ряд патентів та свідоцтв на винаходи, записані на ім'я Терещенка. От тільки як дізнатись, чи був Дорік справжнім автором тих винаходів? Хто знає? Про значний внесок у розвиток вітчизняної авіації взагалі промовчую. Це навіть не смішно. Вдоволь побавившись з аеропланами, Федір продає свої авіамайстерні заводу «Дукс». 16-го року інженер Григорів передає у виробництво цікавий літак «Терещенко Григорів». У нього поворотні крила. Це дає можливість виконувати маневри, не змінюючи положення фюзеляжу. Ідея відома в Європі, а також реалізована на аероплані українських авіаконструкторів братів Касяненко. Про них є відео на каналі. На практиці все це виявляється складно і не потрібно. Тож симпатичний аероплан Терещенко 7 не знаходить застосування і як Касяненко 3 розбивається. Історик авіації Вадим Шавров так охарактеризував діяльність Федора по створенню літаків. Він був у кращому випадку тільки співавтором. Їх конструювали інші люди, які служили йому. Федір фотографується у військовому однострої. Він що, закінчив військовий заклад з присвоєнням військового звання? Це його крайнє фото, яке відоме сьогодні. А от з його
кузеном Михайлом, будь ласка, знімки є, а з Доріком чомусь більше немає. В 17-му революційному році Федору вдається емігрувати до Франції від вдячних співгромадян, що оцінили прагнення Терещенків бути корисними суспільству. Маєток Червоному втекти не зміг. І ось в якому стані він сьогодні. За кордоном Федір Федорович повністю забуває про свою авіаційну пристрасть і займається більш прибутковою справою. Він пише книги, що кілька разів перевидаються. Вслухайтесь, на які теми. По медичній астрології, кабалістиці і окультизму. Я оце і собі думаю перейти з питань історії української авіації до гадання на кавовій гущі, викатування яйцем, лікування по фотографії та вражіння на картах. Тоді 100 тисяч підписників на каналі «Авіатор» буде гарантовано. Контакт? Є контакт. Від Гвинта.